Доброго дня, друзі. Я вам зараз покажу, як в мене відбуваються консультації з визначення вашого рівня і взагалі жива реальна розмова людини. Дуже добре, дуже ще тіше. Прошу оповідати о собі, так як пан мислить. Що пан може оповідати о собі, щоб він віддяла? Ну, в огулі, як пан собі раді з мовінням і так далі. Прошу оповідати по-польську о собі все, що приходить до голови, а я послухам. Вечір добрий, Ола. Називаюся Павел, мешкам в Києві. Училимся язика польського самодільне, затем училимся на студіях. Училим позіум А1 і А2. Училим язика польського 5 місяців тому. Затем нема вольного часу для навчання і тільки читав і слухав польське радіо і польську телевізію. Для чого потрібний мені язик польський? Сам єстем трохи поляком, мій дядик був поляком. І вважав, що я мушу знати мій то є мій отцовський язик, і я мушу його знати. І мені дуже багато подобається ще польська культура і поляці. Часто бував ще в Польщі. Розумів, зробив багато дуже блідов. Дякую. А мам на ім'я Оля, називам ще Павел. Ні, мам на ім'я Павел, називам ще ваше прізвище або ім'я і прізвище. Вже помилка. Мешкам в Києві. Не стресуйте, я дослухала, хотіла, знаєте, зразу коментувати і слухати. Не стресуйте, все дуже добре, зробили бленди та блендов, пан певні дуже блендов. Міщенці, ну, я вже вам можу сказати, видно, що ви щось знаєте, стараєтеся говорити, але ще мені нагадайте, для чого вам польська мова, бо в мене тут багато людей пишуть, я вже не пам'ятаю, хто що говорить. В вашому випадку я бачу такий розвиток ситуації. Якщо ви щось вчили, не знаю, з яких підручників вже скажіть, вам треба підтягнути граматику. Училимся язика польського по хурі 1 і хура 2. Ще скажете, з яких підручників вчили? Підтягнути граматику як? Це або брати від нуля. Поглиблений мій курс відеоуроків, де буде вся початкова граматика і виконувати все те, що я там кажу. Тільки я переживаю, щоб вам не було нудно, тому що ви вже щось ніби знаєте, але, як то кажуть, повторіння мать учення, так? Або брати суту граматику і довбати ту всю граматику, паралельно переказувати тексти, хочете мені в Телеграм ось так наговорювати, так, ваші статті, я вас поправляю. Плюс читати книгу, виписувати слова і знову ж таки переказувати, наприклад, мені цю книгу, коли ви її там прочитаєте, і читати багато статтів, писати твори. Тобто все має бути в комплексі. У вас не було комплексу, у вас стіл, який є вашою мовою, тобто він на одній ніжці стоїть зараз, він падає. І щоб він не падав, він має мати 4 ноги. І для того вам потрібно нажати кнопочку на граматику. Я вам зараз говорю так, як лікар, знаєте, на прийомі вердикт вам виносить. Але в вашій ситуації немає нічого критичного, але якщо ви хочете усвідомлено говорити, то треба усвідомлено починати вчити. Ще кажу, ще раз нагадайте мені, як ви вчили і розкажіть вже своїми словами. Я вже тоді глибше зрозумію вашу ситуацію. То дуже добре, якщо хура 1 в мене записаний цей курс, значить вам вже відпадає цей курс. Але скажіть мені, з ким вчили, як вчили, додаткові підручники були, що було, детальніше. Мені треба знати всю вашу ситуацію, історію. З ким, де, що саме, як довго, поговоріть трошки собі, а я вас послухаю. Зараз кажу українською, щоб змалювати ситуацію так зрозуміло було, щоб краще діагноз поставити. Навчався польської мови в Києві. Є у нас такий Slavic Center на Петра Сагайдачного. Викладач була на ім'я Наталі, вона Наталія, Наталі вона називала себе. Вона закінчила філологічну школу, університет Київський Тараса Шевченка, потім мала студіювання у
Кракові, не пам'ятаю там десь в якому лангельському, ну не пам'ятаю, який вуз там називався. Ось додаткових у нас не було підручників, вчилися ми тільки по хурі. Група була 15 чоловік, тому розмовляли ми мало і часу надавали нам мало на спілкування і на якісь там додаткові вправи. Тому така поверхнева граматика є, а щось глибше дуже складно. А те, що я розумію польську мову на слух, це тільки тому, що я полюбляю сам слухати дуже багато польське радіо, телебачення та новини. А для чого потрібна польська мова? По-перше, є шанс. Кажу, шанс, тому що так воно і є, отримати карту поляка, там ще потрібно попрацювати з архівами. Трохи для роботи є у мене партнери в Польщі, там може щось буде по бізнесу. Ну, це не збирати сільгосподарську продукцію, це для трохи для іншого бізнесу, більш для технічного. Ну, і просто мені подобається сама польська мова, тому що мій дідусь та мій батько, вони були поляками, і зараз треба це довести. Вони трохи знали польську мову, от є таке бажання. Тому я хочу її вивчити. Бізнес і карта поляка. О, тепер я зрозуміла вашу ситуацію. Бачите, я завжди дивуюся, чому викладачі беруть одну хуру. Без ганцярка, без посіки важко, тому та граматика не була така глибока. В вашому випадку, я не знаю, коли ви там плануєте здавати, треба знати чіткий термін, знаєте, мати ціль, конкретний час. Значить, що в вашій ситуації? Брати мої два курси, принаймні граматику початкову з хури, ще раз пройтися за мою граматику, та ще раз проробити це все. Суту граматику, вона коштує, не знаю, там в районі 440 гривень. Одна граматика, це є 11 відео. Далі є курс за хурою 2, так як ви ту книжку вже проходили, то взяти книжку граматику з хури 2. Тобто це ще 440-880, десь так приблизно треба згадати ціни на сайті, бо там є різні пакети зворотні, зв'язком беззворотнього і так далі. Плюс, якщо ви це все пройдете і будете паралельно з цією граматикою пройшли один урок, переказали текст, наприклад, мені вживу зі мною розмовні зняття, плюс написали твір, плюс послухали щось там слухаєте, та плюс читаєте книжку і паралельно виписуєте слова з тої книжки. Та коли ви в комплексі працюєте, відповідно не з суту граматику, а ще плюс нашаровуючи на той хребет оті всі слова, тоді буде результат. Після чого, після проходження тих 22 граматичних відео, ви берете мій курс на карту поляка, де є вся інформація, і вчите суто матеріал на карту поляка. Плюс там входить так само живі, в залежності від пакету, живі пробна бесіда зі мною, бонусом йдуть питання, які траплялися моїм учням, які здавали карту поляка. У мене не було ні одного учня, який не здав. У мене була жінка, яка здавала лише 5 хвилин. Настільки вона знала мову, ми з нею вчили мову, так, за хурою один, потім крок по кроку, та потім суто готувалися до карти поляка, вона знала на зубок. Вона щебетала, як соловей. Тобто я її так видресурувала, та, що вона просто зайшла і вийшла звідти. І в мене є відгук на каналі, щире її. От можете послухати, Людмила Байда, написати їй, якщо ви сумніваєтеся, в приватні повідомлення, вона все вам розкаже. Отак я бачу нашу спільну, якби ви займалися зі мною, і роботу до доведення до результату. Тому що я відчуваю у вас цілеспрямованість, я відчуваю у вас мотивацію, і я відчуваю, що ви серйозна людина, яка дійсно хоче дійти до цілі. Так? Бо є люди, які ліниві, є люди, які не знаю, чого вони хочуть, вони там вчуть, не вчуть, а вас я це бачу, тому вирішуйте. Я вам хочу сказати, що українська дуже подібна до польської, і мені здається, що не поляки запозичили, тобто не українці від поляків, а поляки від українців, тому що наша мова, мені здається, все-таки була першою. І якщо взяти порівняння мов, та хмура по-польськи, хмара українською, а російською облака, бачите, щось там не стиковка. Вашу ситуацію я зрозуміла, і я бачу так, як лікар прописав діагноз.
Дякую, так і зроблю. Спочатку хора один, хора два візьму курси, там подивлюся, скільки коштує. Можливо, візьму зі зворотнім зв'язком, якщо там є, а якщо там нема, то просто як додаткову опцію, може, можливо, там може буде з вами домовитись. Там по один-два заняття контрольних таких перевірки у мене. Не копняка підзатать, а перевірки, як я правильно там вимовляю чи написав таку там десь один раз на тиждень. Ну, це вже там пізніше можна буде вирішити це питання. От, а далі подивимось. Стосовно карти поляка, там таких дуже критичних строків нема, тому що я зараз працюю з архівами, а наші українські архіви, на жаль, дуже відрізняються від польських архівів. Там все дуже просто, швидко, бистро і багато в інтернеті є оцифрованих документів. В Україні, на жаль, такого нема, і переписка займає дуже-дуже багато часу. Там кілька архівів відмовили, інформацію не знайшли, інші зараз шукають, тому тут карта поляка – це перспектива. Перше – це вивчити мову, а там вже, якщо знаєш мову, і без карти поляка жити можна. А якщо не знаєш мови, то карти поляка не допоможе. Це моя така думка така. Ось. Ну, а стосовно мов, так, я гадаю, що це поляки трохи перекрутили українську мову, якщо навіть згадати їх історію, що вони початку латиною розмовляли. Потім перейшли знову на польську мову, а якщо порівняти ще польську з німецькою, там дуже багато подібного до польської мови. І не зрозуміло ще, звідки німецька мова взялася. Може, це дуже викривлена слов'янська мова, як на кшталт української, чи може протоукраїнської мови, яку трохи перекрутили англосакси. Ну, це моя така думка, як не фахового лінгвіста, але там дуже багато подібного в німецькій мові, в англійській. Я дуже з вами погоджуюся. У мене таке враження, що всі мови – це є перекручена наша українська мова. Я навіть тут говорю з поляками українською, і вони кажуть, така мелодійна, така файна. І як ви лінгвіст, ви якщо знаєте німецьку, я якраз хочу навчитися читати німецьку. Якщо ви мені можете в тому допомогти, то я би була рада зробити з вами якийсь бартер, якщо буде час. Ну і зараз скину вам сайт, не знаю, чи ви бачите, там собі почитайте детально, пролистайте до кінця і ну, подивіться. На ті граматики. Дякую. Знайшов там два курси, А1 і потім поглиблений курс від А2 до Б1 польською мовою. Там 440 гривень, як ви і казали. Я його і буду брати. Там, це, по-перше, стосовно німецької мови. Ну, навчати німецькою тут я